Генерале Андрію Білецький, щиро дякую вам за те, що дали мені цю можливість сьогодні поговорити з вами в українському Харкові. Наскільки я розумію, ви є командиром 3-го армійського корпусу тут в Україні під час воєнного часу, а також ви є засновником батальйону «Азов», який породив досить велику кількість суперечок. Я думаю, що існує певне нерозуміння, особливо у Сполучених Штатах, звідки я родом, щодо того, якою є мета батальйону «Азов», яка історія в нього та деяких членів, і керівництва «Азову». Тому я дуже чекаю на можливість сьогодні провести з вами глибоку розмову про вашу роль, війну з Росією та майбутнє України. Дякую, радий вас сьогодні тут бачити, Лора. Як довго ви є військовим генералом і коли приєдналися до української армії? Приєднався до армії я в 2014 році, коли відбулося вторгнення Росії в Крим і почалася антитерористична операція на Донбасі. У мене була перерва в військовій службі, пов'язана з іншою діяльністю. І в 22-му році, в лютому місяці, в перший день початку війни, в принципі, я повернувся на дійсну службу. З того часу, власне кажучи, її продовжую. Чи можете ви провести мене через вашу історію в армії? Я розумію, що ви є засновником батальйону «Азов», але більше не перебуваєте в «Азові». Сьогодні ви очолюєте 3-й армійський корпус. Чи можете пояснити цей розвиток? Тому що ви є одним із найбільш відомих і, наскільки я розумію, одним із 2 найпопулярніших генералів в усій Україні. Ну, тут, скоріш, важливіше не популярність генералів, а роль окремих військових організмів. 3-й корпус зараз це найбільший корпус країни. Це майже 50 тисяч особового складу. Він тримає 150 кілометрів фронту. Це приблизно 12% всього Україно-російського фронту. Це буде історія, яка почалася 12 років тому. Все почалося з вторгнення Росії в Крим. Сьогодні ми з вами знаходимося в східноукраїнському місті Харків. Я тут народився, я тут виріс, мої батьки і їх батьки, вони належать до цього міста. Після захоплення Криму почалися спроби захоплення українських міст. Донецька, Луганська, Харкова, Маріуполя, багатьох інших міст. Росіяни почали озброюватися активно. Росіяни і проросійські сили. Як перекинуті через кордон росіяни, так і проросійські сили. І, власне кажучи, тоді ми створили в Харкові загін самооборони. Він і прийняв перший бій в історії російсько-української війни. Це було 15 березня 2014 року. Це був справжній партизанський загін. Ми діяли в Харківській області, в Луганській області, в Донецькій області. Ви говорите про «Азов», правильно? Тоді це насправді ніяк не називалося. Була жартівлива назва «Чорні чоловічки» на противагу росіянам, які в Криму називали себе «зелені чоловічки», російські окупанти. Ця спільнота, яка на той час ще не мала назви «Азов», це була організація самооборони для захисту від російської агресії, де ви і хлопці називали себе «чорні чоловічки», а потім стала «Азовом». Правильно? Так є. Це подальша частина історії. Фактично, ми були такою пожежною командою, яку викликали, де відбувалися там сепаратистські виступи, де відбувалися там уже збройні сутички, в той час почалися по східноукраїнським регіонам. На той час уже було очевидно, що ця війна починає набирати рис справжньої повноцінної війни і залишатися поза правовим полем і армійською структурою неправильно і неефективно. А тоді якраз відбулося захоплення міста Маріуполь. Це було на початку травня 2014 року. До нас тодішнє керівництво країни звернулося з таким проханням. Тоді нацгвардійці розбіглися з своєї військової частини, і нас попросили пробитися в неї і вивезти з нею велику кількість зброї, яка там знаходилася. Бо в такому випадку, якщо б її захопили проросійські сили, то це б дало можливість озброїти декілька тисяч людей. Я попросив включити нас в такому випадку в Збройні сили і надати офіційний статус. І так ми стали Азовом. Далі почався швидкий розвиток підрозділу. Було багато добровольців, молоді, чоловіків, жінок. Ми досить швидко розвивалися. Вже в червні
2014-го я тоді командував Азовом, він звільнив Маріуполь від сепаратистів після досить важкого бою. І захоплення тодішнього так званого міністра оборони ДНР Хакідзянова, який був захоплений нами під час засідки, вони тоді створили військову славу Азова. Тому що Маріуполь – це найбільше місто, яке звільнила Україна за час антитерористичної операції. 500 000 місто. Після того Азов приймав участь у звільненні багатьох населених пунктів. З найбільшого варто назвати Мар'їнку. Приймав участь в Іловайській операції. Коли Україна зимою 2015 року втратила Дебальцево, це була велика наступальна операція росіян, ми проводили на Маріупольському напрямку Широкінську наступальну операцію, в результаті якої ми створили цілий пояс безпеки довкола Маріуполя. До цього часу з цих населених пунктів, які ми звільнили, Росія наносила ракетні удари градами по Маріуполю. Після цього до 2022 року жодного удара по Маріуполю не відбулося після взяття Широкіна. На той момент Азов фактично вже був полком, а не батальйоном. Коли в 2016 році інтенсивність війни була вкрай низькою, так як більшість людей, які складали Азов, були добровольцями, не кадровими військовими, вони пішли в цивільне життя. З того часу Азов розвивався як окрема структура в Національній гвардії України. Я в той час став народним депутатом і займався парламентськими справами. Але ті люди, які пішли з Азова, а також багато ветеранів десантних військ, морської піхоти, інших бригад, ми створили таке собі military community. Ми готувалися до війни з Росією весь час, тому що було абсолютно очевидно, що це всього-навсього раунд, а не весь бій. В 2021 році вже було абсолютно очевидно, що на протязі найближчого часу почнеться вторгнення. І ми почали проводити кампанію підготовки цивільного населення «Не панікуй, готуйся». Її пройшли по всій країні десятки тисяч людей. Коли почалася війна, це наше ком'юніті, яке складалося з колишніх азовців, десантників, спецпризначенців і так далі, воно на другу добу вже сформувало 2 повноцінні батальйони ТРО в Києві. А загалом через нашу мілітарі структуру ми сформували підрозділи територіальної оборони в 14 областях України. Київські батальйони під моїм командуванням прийняли участь в ключовій битві за Київщину. Це оборона населеного пункту Мащуна. Це було справжнє побоїще, і нам не було просто, тому що ветерани і зовсім нові добровольці з легким озброєнням зіткнулися виключно з елітними частинами російських десантників і морпіхів. Але Мащун залишився за нами, рубіж річки Ірпінь росіянам перейти не вдалося. Тодішній головнокомандувач визнав підрозділ як вкрай ефективний і створив на його базі полк сил спеціальних операцій. Але я вірю, що в повномасштабній війні виграють в першу чергу загальновійськові підрозділи, а не підрозділи спеціального призначення. Тому з часом я переконав Залужного створити окрему штурмову бригаду зі всіх підрозділів, зі всіх 14 областей України, таку повністю покладаючуся виключно на добровольців, штурмову бригаду для наступальних дій. Була створена 3-я окрема штурмова бригада, яку спочатку відправили на Херсонський контрнаступ український, а після цього вона була направлена на Бахмутський напрямок, тоді, де була вирішальна битва з бійцями Вагнера. Як кажуть в 3-й бригаді, сили Вагнера з Росії. Так, гарний противник виковав з нас тих, хто ми є. Ми зупинили і розгромили тоді вагнерів і відкинули їх більше, ніж на 40 кілометрів. Після цього 3-я бригада була перекинута на Авдіївський напрямок, де тоді в Авдіївці наші війська фактично потрапили в оточення. Вдалося без втрат і без вивести з оточення все угруповання з Авдіївки. Після цього ми вже були перекинуті, власне кажучи, на Харківський напрямок, приблизно той, де і зараз знаходимося. Коли
стало питання про створення корпусів, уже новий головнокомандувач генерал Сирський запропонував мені створити перший корпус в Україні. От відразу сказавши, що він віддасть нам трохи більше, скажімо так, відповідальності, ніж іншим. І от так був створений вже, власне кажучи, третій корпус. Треба розуміти, що третій корпус і корпус Азов, який жив, розвивався і теж розвинувся в корпус, це два окремі корпуси в різних структурах Збройних сил України. Ми в сухопутних військах, в армії, а корпус Азов знаходиться в Національній гвардії. Це не чужий мені підрозділ. Багато з азовців, які знаходяться в полоні, це мої друзі. Але нас зв'язує, скажімо так, колишня історія і те, що на початку 3-ї штурмової бригади і 3-го корпусу стояло досить багато ветеранів Азова. Але і ветеранів інших родів військ теж було багато. Вибачаюсь, що довго. Ну. Все гаразд. Людям потрібно це пояснити. Я теж раніше мала неправильні уявлення і вважала, що більшість української армії складається з Азову. Багато людей думають, що саме так ви називаєте свою армію. У Сполучених Штатах існує таке переконання, що ваша армія – це саме Азов. Це, скоріше за все, стосується, скажімо так, еліти української армії більше. Отже, Азов – це більше елітна команда. Ну, і 3-й корпус, і Азов вважаються досить елітними підрозділами. Батальйон Азов був помітним у боях проти Росії, зокрема через вашу участь, через те, що ви є засновником та доволі відомим. Росія вже майже десятиліття розповідає американському народу, що особисто ви є нацистом, а Азов – нацистським батальйоном. І зараз ви генерал, який командує одним з найефективніших корпусів України. Тож виходить, що американські консерватори і люди по всьому світу, які читають про вас і батальйон Азов у медіа, мають неправильне уявлення про вас. І що ви хотіли б, щоб вони зрозуміли щодо цих так званих нацистських ярликів і неправильних уявлень? Якщо ви мене питаєте, чи я націонал-соціаліст, ні. Відповідь дуже проста. Я ніколи не приховував своїх світоглядних, скажімо так, переконань. Я вважаю себе українським патріотом. Якщо хочете, українським націоналістом. Це не може впливати на підрозділ. Я вважаю себе американською націоналісткою, але я єврейка. Тому, думаю, я не можу бути дуже хорошою нацисткою. Я навіть не уявляю, чи могла б я бути хорошою нацисткою? Напевно, ні. Але я думаю, що ви неодноразово це чули про себе. Нацизм перетворився в найбільш страшну лейбу, найбільшу страшилку 21-го сторіччя. І назвати тебе нацистом можуть з будь-якого приводу. І я думаю, що консервативні люди Заходу повинні це відчувати на собі більше, ніж будь-хто на планеті Земля. Ні національність, ні раса, ні релігія не зроблять тебе захищеним від ярлика нациста. Це правда. Як ви сказали, ви також чули ці ярлики, коли шукали інформацію про мене. Багато хто в американських медіа описував мене як нацистку через мої націоналістичні погляди. Були випадки, коли люди називали Дональда Трампа нацистом, що є абсурдним. У нього донька єврейка. Він є дідом єврейських онуків. Він, можливо, один із найбільш проізраїльських сіоністських президентів, яких ми коли-небудь мали. І все ж його називають нацистом. Але ви абсолютно праві. Немає значення, чи ви єврей. Немає значення, чи ви християнський сіоніст. Немає значення, чи ви атеїст або яким би не було ваше походження. Вас можуть назвати прихильником ідеї домінування білої раси. Вас можуть назвати нацистом. І вони використовують це як термін, щоб делегітимізувати вас. Саме тому я хотіла запитати вас про це. Тому що здається, що це тактика, яка є дуже популярною в російських медіа. І її використовує сам Володимир Путін, коли він виступав зі своїм зверненням до нації, намагаючись виправдати незаконне вторгнення в Україну та війну. Він сказав, що нам потрібно захистити людей світу, і нам потрібно захистити Росію шляхом денацифікації. Це термін, який він використав, денацифікації України. І тому я хотіла дати вам можливість пояснити, як ви до цього ставитеся, і розставити все по місцях. Ви вже сказали, що ви не нацист.
Але, на жаль, у медіа є багато фото. Чи справжні ці фото? Я думаю, що деякі з них справжні. Але я хочу ще раз дати вам можливість розставити все по місцях. Бо вони показують деяких членів батальйону Азов, які носять свастику, несуть прапори зі свастикою. Використовують нацистське привітання Гітлера. А також те, що я вважаю трохи дивним. Хоча, знаєте, я приймаю ваші слова. Я думаю, що символіка батальйону Азов трохи дивна. Тому що, на мою думку, якщо хтось не хоче, щоб його називали нацистом, він не повинен мати емблему або логотип, який дуже схожий на блискавки з логотипу нацистської СС. І тому моє питання до вас. Чи думаєте ви, що колись настане час, коли ви зміните шеврон батальйону Азов, щоб ви могли виправити свій образ? Щоб з точки зору сприйняття люди не думали, що ви нацисти? Почнемо все-таки з чому, наприклад, нас називають нація. Називали в основному. Для росіян історія з тим, щоб заявити, що ми нацисти, вона безумовно супервигідна. Тому що це те, що добре знову-таки продається в першу чергу на Заході. Але дивіться, росіяни заявляють, що вони тут виступають проти дискримінації так званого російськомовного населення. Вони розповідають, що це населення автоматично, якщо воно російськомовне, росіяни, і що вони сюди прийшли їх захищати. Один з таких російськомовних з російськомовної сім'ї до недавніх пір – це особисто я. З самого початку Азов майже повністю складався з бійців зі Східної України – Харківської, Донецької, Луганської, Дніпропетровської областей. Харків і зараз є на 90%, мабуть, російськомовним містом, яке дало найбільшу кількість солдат і добровольців в співвідношенні з іншими областями України. Для мене, якщо говорити про націонал-соціалізм, фашизм і так далі, то його невід'ємними частинами є ідея домінування однієї нації над іншою і ідея захоплення життєвого простору, або, як німці це називали, Lebensraum. Цей, скажімо так, показник значно краще підходить Росія, ніж Україна або український націоналізм, який хоче просто свою власну країну. Це дивовижна історія. Тобто люди або людина, яка не визначає себе як нациста, не робить подібних заяв і в першу чергу дій кимось визначається в тій чи іншій, в тому чи іншому окрасі. А якщо на Україні нацизм або батальйон Азов колись був нацистським, у мене питання, чому на Україні найнижчий рівень актів антисемітизму і ксенофобії в Європі? Де хоч один прояв нашого нацизму. Азов, наприклад, був озброєною військовою частиною. Він знаходився в абсолютно досить специфічному інтернаціональному місті Маріуполь, де велика громада греків, кавказців, мусульман і євреїв. І всі ці люди цих національностей служили в батальйоні Азов в значних кількостях. Так, наскільки я розумію, ваш корпус, 3-й армійський корпус, а також батальйон Азов мають солдатів єврейського походження. Так. І це насправді доволі показово, тому що підтверджує те, про що ви щойно сказали. Це просто нелогічно. Якби це дійсно був расовий нацистський рух, заснований на ідеї расової переваги, як це стверджують росіяни, то в Україні навряд чи могли б існувати такі процвітаючі єврейські та мусульманські громади. Хоча мушу сказати, що відколи я в Україні, я не бачила тут жодного мусульманина. Натомість у Росії, здається, мусульманське населення значно чисельніше. Тому, з того, що я побачила за цей час, мені здається, що Україна краще захищена від проникнення зовнішніх ворожих впливів, особливо ідеологічних. І саме з такими загрозами зараз доводиться боротися нам у Сполучених Штатах. У багатьох наших містах, попри свободу віросповідання, гарантовану першою поправкою до Конституції Америки, дедалі більший вплив мають мусульманські іммігранти та прихильники шаріату.
І тепер до органів влади у нас обирають людей, яких я вважаю комуністами та джихадистами. Я неодноразово закликала законодавців засудити це й відкрито про це говорила. Але у відповідь мені часто кажуть: ну, вони мають на це право, це гарантує перша поправка. Вони можуть говорити все, що вважають за потрібне, проповідувати шаріат і навіть висловлювати ненависть до євреїв, якщо цього хочуть. Тому для мене було шоком після всього, що мені розповідали і нав'язували про батальйон Азов, як нібито нацистське угруповання. Дізнатися, що в Україні насправді діють жорсткіші закони проти антисемітизму, ніж у Сполучених Штатах. В Америці зараз найбільша кількість злочинів на ґрунті ненависті проти євреїв. Такого рівня ми ще ніколи не мали. Це абсолютно правда. Я, правда, думаю, що одна з причин, чому в Україні досить низький рівень ксенофобії або антисемітизму, ну, ксенофобії в першу чергу, ну, це тому, що у нас і вкрай низький рівень міграції. Ну, і от уявіть ситуацію, що країна або підрозділи, які не мов би нацисти, не скоювали жодного хейт-крайму, так, які існують в країні, де супернизький рівень ксенофобських проявів. Це раз. По-друге, якщо говорити про зовнішню експансію, там, як елемент фашизму, так ми захищаємо своє, а не вторглись в чужу країну. Що стосується символіки, скажімо так, символіки Азову. Нашивки. Невеликі, знаєте, про що я говорю? Вони схожі на СС, мають вигляд блискавок і дуже нагадують символіку, яку використовували члени СС у нацистській Німеччині. Тому я думаю так. Після того, як я дізналася, що в Україні діють дуже жорсткі закони проти антисемітизму і, наскільки я розумію, заборонено зберігати символіку та предмети, пов'язані з Третім Рейхом, ви не можете мати нацистські сувеніри, навіть якщо хочете їх колекціонувати з історичною метою. Це просто незаконно. Наскільки мені пояснив поліцейський з Національної поліції, якщо у вас виявлять нацистську символіку чи пов'язані з нею предмети, ви можете понести кримінальну відповідальність і навіть опинитися у в'язниці. Тож, зважаючи на це хибне уявлення, яке завдало величезної шкоди міжнародній підтримці України, особливо у Сполучених Штатах, і на те, що я назвала б кризою сприйняття, а я справді вважаю, що для вашої країни це саме криза сприйняття, йдеться про зображення та символіку на ваших нашивках і фотографії, які поширюються в мережі. Я не знаю, наскільки вони справжні. Тому спершу хочу запитати вас. Ці фотографії справжні, чи це результат роботи штучного інтелекту або фотомонтажу? Я маю на увазі фото, на яких люди тримають нацистський прапор. Символіка, так? Значить, те, що ви бачите на старому азовському шевроні, це монограма, яка означає ідея нації. Це, тобто, дві перші літери двох слов. Ідея нації. Ця символіка застосовується в Україні з 16 сторіччя. Це символіка багатьох аристократичних і козацьких родів деяких територій. Через те, що я її вважав досить контроверсійною, і вона була неформальним символом Азову довгий час. Але цей символ і досі використовується. Саме тому я про це і згадую. Дехто каже, що це вже застаріла символіка, але буквально днями з'явилася нова фотографія. Якщо не помиляюся, її опублікували приблизно 20-го числа, через день-два після мого приїзду в Україну, адже я прилетіла 18-го. На ній президент Зеленський заслуховує доповідь одного з військових командирів. Я не знаю, яке звання мав цей офіцер, але на його формі чітко видно нашивку. На ній усе ще той самий символ, і він, як мені здається, досить поширений. Щоразу, коли з'являються такі фотографії у Сполучених Штатах і американських медіа просто божеволіють. Коли я оголосила, що перебуваю в Україні, це стало однією з головних претензій на мою адресу. Мені писали люди з єврейської громади, які підтримують мене як єврейську американку, і запитували: ви взагалі розумієте, що робите? Навіщо ви спілкуєтеся з нацистськими колаборантами? І це була не якась стара фотографія. Це зовсім недавній знімок. Як ви можете це пояснити? Сьогоднішню фотографію мені пояснити не складно, тому що я не можу впливати на символіку іншого підрозділу. Але все-таки хотілося б повернутися до самої символіки. Так, я прекрасно розумію контроверсійність через деяку схожість знаків. Але одночасно з цим це історія, яка існує на Україні більше 300 років. Ідея нації – це є головне
одне з ключових гасел українських там патріотів, українських націоналістів і так далі, воно знову-таки існує більше 100 років, як поняття. Тому, відповідно, коли брали, власне кажучи, ідею нації на неформальний шеврон Азову, насправді, бо потім він був значною мірою змінений, то брали саме це, а не хотіли створити ілюзію схожості з СС, там, СА чи ще чимось. І, закінчуючи цю історію, така ж символіка – це герб декількох міст Бельгії і Північної Німеччини. Чи варто було, можливо, більш обережно підійти, умовно кажучи, до символіки? Можливо. Чи варто у всьому бачити не те, що воно собою символізує, а якісь тригера, я не певен. Те, що Гітлер їв виделкою або був вегетаріанцем, не робить виделку або вегетаріанців поганою річчю. Я розумію. Але водночас не можна заперечувати, що Росія значно випереджає Україну у веденні інформаційної війни. Чи не так? Росія щороку витрачає близько $1 мільярда на інформаційну війну та пропаганду. Вона має власні медіамережі по всій Європі. У неї навіть була телевізійна студія у Вашингтоні, окрузі Колумбія. Щоправда, після початку повномасштабної війни у 2022 році, коли проти Росії запровадили санкції, цю телевізійну студію закрили. Але у вас і досі є багато російських інформаційних майданчиків. Неважливо, чи це «Спутник», чи РТ, їхні ведучі та коментатори продовжують з'являтися в подкастах і медіа по всьому світу. Тобто цей вплив нікуди не зник. Можливо, ви вважаєте, що немає потреби змінювати цей символ. Але я, як американка, яка змінила своє ставлення до України і, можна сказати, побачила ситуацію в іншому світлі, думаю інакше. Раніше я була противницею України. Я сама говорила всі ці речі. Ви можете зайти в інтернет і знайти мої старі дописи в X. Ви, напевно, їх бачили. Я писала, що ваш президент – фальшивий єврей. Я називала його нацистським євреєм. Я писала, що Україна – країна, повна нацистів, і що не хочу, аби мої податки йшли на фінансування купки нацистів. Я особисто думаю, що Україна мала б значно більшу глобальну підтримку, якби провела кампанію, можливо, в соціальних мережах або медіакампанію, щоб сказати саме те, що ви щойно сказали мені, і змінила свій логотип. Я думаю, що вам, хлопці, варто змінити свій логотип, тому що символи еволюціонують. І, на мою думку, це занадто великий головний біль постійно пояснювати всім, чому він схожий на нацистський символ. Росія переконала світ, що їй потрібно денацифікувати Україну. І мені не потрібно вам говорити. Ви й самі це розумієте. Підтримка України у Сполучених Штатах переважно існує лише серед наших політиків і нашого Міністерства війни. Американська громадськість здебільшого виступає проти надання допомоги Україні. І одна з причин, чому, коли людей про це запитують, полягає в тому, що мільйони американців справді вірять. Ваша армія повна нацистів. Тож це лише моя пропозиція. Не знаю, чи маєте ви на це якийсь вплив. Я розумію, що ви сказали. Особисто не можете змінити логотип. Але я думаю, що це дуже допомогло б вашій країні. Лора, мені буде дуже складно все-таки поміняти логотип в іншому підрозділі, до якого я зараз не маю відношення прямого. Хлопцям теж буде це непросто зробити по причині того, що тисячі загинули, були поранені під цим прапором, і він для них освячений кров'ю в прямому сенсі слова. Але, безумовно, така проблема існує. Тому, наприклад, в символіці 3-го корпусу я вже і займався особисто і підходив дуже прискіпливо. Яке значення має логотип, окрім 3 ліній? Чи можете ви пояснити У нас символіку? корпус 3-й. Тобто просто 3 лінії. Це дуже Так просто. і є. Ви проста людина. Плюс тризуб – це національний герб України. Чому середня лінія довша за решту? Тому що вона вписується, тут вона без щита, а вона повинна торкатися країв щита, середня лінія. Ну і плюс уявіть, що вони були б всі однакові, воно було б схоже на Adidas Original. Це несерйозно. Що стосується фотографій,
Це теж важливе питання. Фактично, деякі фотографії є справді російським фотошопом, деякі є справжніми. Цих фотографій насправді небагато. І я вважаю, що вони справді наробили для підрозділу тоді ще Азову величезних проблем. Вони ніколи не толерувалися. Люди за це несли покарання. Деякі були виключені, деякі там були понижені в посадах і так далі. Але декілька з них існувало. Кожен рік, так, я бачу подібні історії в німецькій, французькій, американській, британській і так далі арміях. В 90% випадків це не стосується навіть якихось серйозних переконань цих людей, скільки стосується людської дурості і бравади. Чи доводилося вам коли-небудь особисто карати когось через це? Так, безумовно. У нас зараз в 3-му корпусі, наприклад, цьому взагалі приділяється надзвичайно багато уваги. 8-9 місяців назад був дурний випадок. Трохи іншого характеру, але приблизно. Це була просто людський ідіотизм. За що людину прийшлося понизити в званні, виганяти під час війни когось. Тобто навіть просто за жарти про нацистську символіку ви понижуєте людей у посаді? Так. Тому що настільки серйозно до цього ставитеся? Я розумію. Тому що для вас, мабуть, дуже важко і неприємно бачити, як цей наратив і далі поширює Russia Today. Навіть сьогодні Russia Today знову написали, що я підтримую нацизм. Вони вирізали фрагмент мого інтерв'ю з президентом Зеленським, де я запитую його про нацистів в Україні, і сказали: він бреше, правда? Тож я бачу, що це дуже популярний наратив, який російські медіа використовують, щоб виправдати свої дії та свою жорстокість. Тоді це виходить якийсь кріптонацизм, коли всі кажуть, що вони не нацисти, не роблять нацистських висловлювань, не роблять ніяких реальних вчинків, які б це підтверджували. В Азові було чимало націоналістів, там в 3-му корпусі чимало, безумовно, націоналістів. Довкола цього і декількох ідіотських фотографій, які, безумовно, наробили біди, ми маємо твердження про те, що ми нацисти. Тепер, коли ми розібралися з питаннями про нацизм, я хочу перейти до військової стратегії, перебігу війни та її майбутнього. Коли ми зустрілися сьогодні тут, у Харкові, ви сказали, що були здивовані моїм бажанням приїхати до вас на це інтерв'ю. Ви пояснили, що добиратися до Харкова дуже небезпечно. Ви також сказали, що до Харкова приїжджає небагато журналістів саме через його близькість до російського кордону. Наскільки близько ми зараз перебуваємо до російських позицій? І, можливо, ви можете пояснити, чому подорож до Харкова настільки небезпечна? Харків знаходиться в 60 кілометрах від кордону взагалі з Росією. Але російські війська зараз стоять приблизно в 35-40 кілометрах від Харкова на північному напрямку. Зараз відбувся за останній рік різкий ріст спроможностей FPV-дронів і так званих мідл-страйків. Ураження відбувається на всю глибину Харкова, в тому числі в центрі, в якому ми були. Це проблема номер 1. Плюс безкінечні ракетні удари і удари авіаційні потроху руйнують місто. Не відбулося за останній час просування росіян на фронті, але відбулося збільшення дальності засобів ураження. Коли ваші війська взяли під командування цю ділянку фронту, Україна втрачала десятки квадратних кілометрів щомісяця. Ви стверджуєте, що зараз ця цифра дорівнює 0. Що під вашим командуванням вона становить 0. Чи можете ви пояснити, що саме змінилося? Це технології, структура командування чи жива сила? Все разом. Розумієте, армія – це ніколи не якийсь один винахід або геніальне рішення. Я завжди порівнюю армію з оркестром. Всі повинні грати в унісон, і ніщо не повинно вибиватися або відставати. Справді, коли ми прийняли всю смугу в 160 кілометрів, Україна втрачала десятки кілометрів, близько 60 кілометрів на місяць на цій ділянці. Це було рік і 2 місяці тому. 9 місяців тому ми повністю припинили просування противника.
І зараз ми просуваємось на деяких ділянках, тобто не тільки не втрачаємо, але і відновлюємо деякі території. Якщо питати ключові моменти, які ми змінили, в першу чергу це підхід до управління. В Україні надзвичайно централізоване управління. Фактично завжди це там процедура, умовно, mission control. Старший начальник приймає одноосібні рішення, тотально контролює всі етапи їх виконання. В цьому ми дуже нагадуємо російську армію. Ми завжди переходимо якраз до командної роботи. Ми використовуємо наш принцип – це mission command. Ми віримо в те, що, я вірю особисто в те, що люди повинні проявляти ініціативу. Виховати її в українських офіцерах старої школи непросто, і на це уходить час. Друге – це особлива увага на створення сержантського корпусу. Це знову-таки те, в чому пострадянські армії дуже сильно відстають від західної військової філософії. В той же час сержант – це нерв, який проводить від мозку офіцера до м'язів, до солдата, пропускає цей імпульс. За рік ми підготували декілька тисяч сержантів для корпусу, що різко змінило ефективність. Сюди ж треба додати і повну зміну принципів бойової підготовки. І лише третє, я назвав би це технології. Кількість пілотів БПЛА за один рік в корпусі ми збільшили в 3 рази. Я думаю, що ми найбільший зараз, безумовно, найбільший зараз корпус на планеті по використанню безпілотних систем як наземних, так і повітряних. Але треба чітко розуміти, що в будь-якому разі ефективність залежить не від кількості пілотів або кількості дронів, а залежить в першу чергу від системи управління і системи планування. Тобто без перших компонентів ця третя, технологічна, вона не працює. Це підводить мене до наступного питання. Як ви знаєте, Росія й досі має перевагу в живій силі, і багато хто вважає, що ця війна не має кінця. Багато хто думає, що це нескінченна війна. Такі настрої зараз панують серед багатьох американців. Вони втомилися від того, що гроші платників податків надсилають Україні, адже державний борг США становить $40 трильйонів. У нас, по суті, немає грошей, щоб надсилати їх за кордон. Багато американців зараз ледве зводять кінці з кінцями. Люди бідні. Є інфляція. Ми пережили вторгнення нелегальних іммігрантів до нашої країни. Нам потрібно серйозно говорити про масові депортації. Є житлова криза, є криза, пов'язана з обігом наркотиків. У нас велика проблема з опіоїдами та фентанілом. І тому, хоча Америка може здаватися бастіоном свободи і нескінченних ресурсів людям, які живуть тут, в Україні, багатьом американцям зараз нелегко. У них недостатньо грошей, щоб купувати продукти. У них недостатньо грошей, щоб заправити свої автомобілі. І так ми, американці, пишаємося тим, що ми найщедріші люди у світі. Люди у часи конфліктів і війни, хаосу та гуманітарних криз, екологічних криз звертаються до нас по допомогу. І нам пощастило, що ми можемо цю допомогу надавати. Але ми також повинні бути реалістичними щодо стану нашої власної країни. І тому яка ваша відповідь американському народу і самому президенту Трампу? Тому що президент Трамп також це говорив, ця війна має закінчитися. Цього тижня на Філіппінах Марко Рубіо провів зустріч із Лавровим, після якої сказав журналістам та учасникам безпекового форуму, що Росія має найвищий рівень безповоротних бойових втрат. Тож у них є перевага в живій силі, але вони також мають найбільші втрати, що підтверджує вашу думку. Перевага в живій силі не обов'язково означає, що ви виграєте війну. Треба мати хорошу стратегію. Потрібен хороший контроль і командування. І ви також повинні мати хороше розуміння технологій та впроваджувати ці технології. Тож яка ваша відповідь американцям і президенту Трампу, які можуть сказати, що математика непереможна і що Україна повинна зараз укласти угоду, тому що інакше перемогу не здобути? Відповідь дуже проста. Війни не так працюють, не лінійно. І якщо б війни працювали настільки лінійно, то всі країни підраховували б власні потенціали, і слабша країна автоматично б здавалася, не несучи ніяких втрат. Починаючи з, скажімо так, з найдавніших античних прикладів, так,
300 спартанців при Фермопілах і потім розгром персидської армії при Платеях. Армія Олександра Македонського проти Персидської імперії. Сотні і сотні і сотні прикладів показують, що війна асиметрична. І слабкий завжди має шанси завдяки більш високій ефективності. Питання, чи ми ефективніші? Я думаю, що континентальна армія тоді ще тільки народжуваних Сполучених Штатів, вона точно стратегічно, глобально програвала потузі Британської імперії. Але історія повернулася зовсім іншим чином. Якщо Україна проявить, а останнім часом вона проявляє досить високу ефективність, як в глибинних ударах, так і на лінії фронту, то Україна має шанси перемогти Росію. Що стосується того, що американці хотіли б закінчення цієї війни, я б теж її дуже хотів прямо сьогодні. Україна вже погодилася на зупинку війни по лінії фронту. Росіяни хочуть від нас територіальних поступок тих територій, які вони навіть не завоювали. Моє припущення, що за цими вимогами, якщо ми на них підемо, будуть наступні вимоги. Тобто ви стверджуєте, що попри брак людських ресурсів, продовжите боротьбу, бо маєте технологічну перевагу, дієте більш злагоджено і мислите стратегічніше? Безумовно. Справа в тому, що чисельні показники піхоти на лінії фронту, вони з кожним тижнем стають менш значущими для результатів війни. І що стосується загалом американської підтримки. Я вірю, що у нації є лише власні національні інтереси, і не треба обманювати себе хімерами загальнолюдських цінностей і тому подібних речей. Це ніколи не працює в міждержавних відносинах. Я вірю, що для того, щоб мати з кимось міцний союз і покладатися на допомогу когось, потрібно, щоб і друга сторона мала пряме зацікавлення в цьому союзі. Тоді, чи можете ви пояснити, якби у вас була можливість безпосередньо звернутися до американського народу, пояснити їм, чому вони повинні турбуватися про підтримку України, чому вони повинні турбуватися про перемогу України у війні між Росією та Україною, і чому ця підтримка відповідає лозунгу «Америка понад усе», що б ви їм сказали? Тому що чимало, я б сказала, більшість американців не вважають, що в наших інтересах підтримувати Україну. По-перше, я виріс ще частково в Радянському Союзі. Я дуже добре пам'ятаю ті установки, які вкладалися нам в голови з 3-4 років. В Росії вони не змінилися і в 26-му році. Для Росії, як і для Радянського Союзу, Америка є екзистенційним ворогом. Вона уособлює собою все, чим Росія не являється, і що Росії не подобається. Американці повинні розуміти, що Україну Росія розглядає не як реального ворога, а як свою частину боротьби з Вашингтоном. Ви, може, не повірите, але навіть дитячі пісні у нас були жартівливі про атомні бомбардування США. Вам коли-небудь доводилося співати ці пісні в дитинстві? Вони намагалися змусити вас співати ці пісні? Однією з звичайних радянських дітей, так що, думаю, так. Я розумію, що Америка бачить, що вона не дозволить Росії піти на союз з Китаєм, який є зараз стратегічним конкурентом США. Я думаю, що вони вже це зробили. У них є перевага у вигляді підтримки Китаю, є перевага у вигляді Північна підтримки Корея. Ірану. Ми бачимо законопроект про санкції проти Росії, а президент Трамп написав у своїй соцмережі, що хоче включити до нього й Іран. Адже Росія постачає Ірану вибухові матеріали. Обидві країни обмінюються зброєю та матеріалами для її виробництва. Передусім, це стосується дронів «Шахед», які Іран постачає Росії, щоб вона могла атакувати й убивати українців. І одночасно Росія надсилає їм вибухові та горючі матеріали, щоб вони могли виготовляти бомби та вибухівку для вбивства американських солдатів, які зараз воюють у війні з Іраном.
Ну, от вам найпростіші приклади того, що Росія завжди опиниться в будь-якому протистоянні з тієї сторони, яка буде протистояти Сполученим Штатам. Оцю складову, оцю екзистенційну ненависть Росії до США я б назвав першою. Тому що Росія продає, що немов би цього немає, але це брехня. Друге, про що варто подумати, це про те, що витискаючи Сполучені Штати зі Східної Європи, Росія відновлює Радянський Союз, який буде вимагати від Америки величезних трат для стримання. І я думаю, що і американський бізнес, і це зрозуміло абсолютно американському робітнику і будь-якому американцю, що знову-таки Східна Європа, яка знаходиться в загальному, скажімо так, західному світі, очолюваному США, це знову-таки ринки збуту, це торгівля, це енергія і тому подібні речі, які Росія хоче забрати назад. Що стосується економіки, так, уже є у нас діл по рідкоземам, але і ми будемо тільки раді, насправді Україна буде тільки рада, у неї немає фінансів і технологій для того, щоб їх почати добувати. Але я б звернув увагу на ще одну складову. У України є безцінний або дуже дорогий актив. Це бойовий досвід 21-го сторіччя. Для простого прикладу, він стосується абсолютно кожної частини військової справи. Наприклад, американська тактична медицина, яка спасає життя людям, вона базується на принципі золотої години. От в цьому році медики 3-ї штурмової виграли, фактично, перше місце, назвемо це так, на конференції американських сил спеціальних операцій по тактичній медицині з абсолютно іншим підходом, який уже не говорить про золоту годину. Це стосується військової медицини, тобто тактичної медицини? Так. Це тактична медицина, так. Фактично, досвід є безцінний. Створювати його на полігонах, обкатувати, тестувати і так далі – це роки і мільярди доларів. І я вважаю, що передача тим же Сполученим Штатам, скажімо так, українського досвіду не відбувається в тих обсягах. Нема до кінця того розуміння, наскільки це може підвищити ефективність, зберегти бюджет американський військовий і, головне, зберегти солдатське життя в майбутніх конфліктах. Але про це небагато говорять. Я ніколи раніше цього не чула. Чомусь і українська сторона себе не позиціонує, не робить узагальнення досвіду повноцінного і не передає це Сполученим Штатам, західним союзникам. Я погоджусь, тому що коли я зустрічалася з послом Кислицею, зустрічалася з президентом Зеленським, то під час мого інтерв'ю з ним я навіть сказала, що Україна має серйозну проблему з комунікаціями. Я не думаю, що ви достатньо займаєтеся самопросуванням або створенням бренду своєї країни, щоб говорити про ці досягнення. Ось ще один приклад. Сполучені Штати цього року виробляють, принаймні цього року, лише 300 тисяч дронів. Україна ж рухається до виробництва 8 мільйонів. Ми щойно уклали масштабну угоду щодо безпілотників між Сполученими Штатами та Україною. Значна частина технологій, які сьогодні Америка інтегрує у свої збройні сили, бойові спроможності та систему національної оборони, походить саме з України. І, наскільки мені відомо, зараз активно обговорюється ще одна важлива ініціатива. Я працюю кореспондентом при Пентагоні і знаю, що тривають переговори про створення партнерства між Україною та Америкою у сфері виробництва безпілотників. Йдеться про те, щоб запросити українських фахівців до Сполучених Штатів, де вони допомагатимуть налагоджувати роботу великих заводів і виробничих комплексів, або ж контролюватимуть цей процес. Мета – використати український досвід і технологічні напрацювання, щоб налагодити масове виробництво безпілотників і суттєво наростити їхній випуск. Тож,
Так, я справді вважаю, що Україні потрібно краще працювати над тим, як вона доносить свою позицію до світу. Це стосується і нацистської символіки та хибних уявлень навколо неї, і того, про що ви щойно згадали – українських звітів, які отримали найвищу оцінку у світі. Я не знаю, скільки країн брали участь у цій конференції, але сам факт, що українська доповідь виявилася кращою за американську, це свідчить про те, що нам є чого повчитися. Ми можемо переймати український досвід, адже сьогодні дані, мабуть, є найціннішим ресурсом у світі. Люди кажуть, що це золото, а інші вважають, що це вода, а дехто скаже, що це нафта. Найцінніший ресурс у сучасну цифрову еру – це дані. І враховуючи, що Україна перебуває у стані війни вже майже 5 років, ми могли б отримати багато даних. Я б сказала, що багато хто, можливо, не сприймає це саме так, і для багатьох, хто аналізує цю ситуацію, це може здаватися дещо абстрактним. Але так само, як Ізраїль проливає кров, стримуючи загрозу ісламського джихаду в Газі та на кордоні із сектором Гази, щоб ця загроза не поширилася на Захід і не дісталася Сполучених Штатів, Україна допомагає стримувати поширення багатополярності. Моє найбільше занепокоєння як американки полягає в тому, що якщо Україна зазнає поразки і Росія зможе її завоювати, тоді вона почне війну з усіма країнами НАТО, вступить у війну з Європою. А якщо їй це вдасться, а просто уявімо, як це може розвинутися далі. Якщо захопити Україну, тоді можливо успішно підкорити інші частини Європи. А що далі? Залишаються Сполучені Штати Америки. Саме Сполучені Штати Америки. І це може здаватися дуже далеким або неможливим. Можливо, хтось скаже, якщо таке колись станеться, то це буде через 100 років. Я вже помру, мене давно не буде. Але людям потрібно замислитися над тим, які наслідки це матиме для нашої власної національної безпеки. Тому що якщо Росія зможе завоювати Україну, вона отримає доступ до всіх її безпілотників, до всіх її виробничих матеріалів. Це така сама загроза, з якою стикається Тайвань з боку Китаю. Якщо, не дай Боже, Китай зможе захопити Тайвань, він отримає доступ до всіх виробників мікрочипів, до всіх технологій і виробничих можливостей, щоб встановити глобальне домінування у сфері штучного інтелекту. А ці можливості, як ви знаєте, можуть бути перетворені на зброю. Тож, я думаю, що у Сполучених Штатах існує брак знань і певний дефіцит розуміння громадянських та політичних процесів. Я не думаю, що багато людей справді розуміють власну політику чи власну історію. Ми бачили це у Сполучених Штатах, але я також вважаю, що в моїй країні людям бракує розуміння глобальної політики та загрози багатополярності, яка, на мою думку, після загрози ісламського джихаду є, мабуть, найбільшою небезпекою. Це найбільша загроза для західної цивілізації, тому що багатополярність – це фактично поєднання ісламського джихаду з китайським комунізмом або російським комунізмом заради того, щоб перемогти те, що вони називають великим сатаною. Правда, Радянський Союз вони називали малим сатаною, Америку великим сатаною, але малий сатана з ними значно краще знаходить спільну мову. Це велика проблема, тому що ми бачимо, як у Сполучених Штатах руйнується наш спосіб життя. Так, ми – вільна країна. Ми – конституційна республіка. Але, як я вже сказала, ми бачимо, як нашу країну зсередини руйнують політичні сили ісламістських комуністів. І якщо замислитися, то це, по суті, теж певна форма багатополярності. Більший план і ширша картина на глобальному рівні – це саме концепція багатополярності та союзу між Росією, Іраном і Китаєм. І я думаю, що це буде значно ширше, ніж просто Росія, Іран і Китай. Зрештою, до цього союзу, на мою думку, приєднається і Північна Корея. Я також думаю, що туди увійде Катар. Я не вважаю їх союзниками Сполучених Штатів. Думаю, до цього також може долучитися Туреччина. Тому що я бачу в Туреччині радше агресора, ніж природного союзника. Я навіть не розумію, чому Туреччина досі в НАТО. Але ми бачимо, як у Америки формуються ці сили і виникають союзи. Коли комуністичні рухи об'єднуються з мігрантськими спільнотами, які відкрито підтримують діяльність войовничих мусульманських угруповань у нашій країні. Ми не можемо дозволити, щоб нас підкорили зсередини.
А така можливість існує. Я думаю, що Сполучені Штати справді можуть зазнати поразки перед силами багатополярного світу, якщо ми не зможемо навіть розпорошити ці сили і повернути контроль над власною країною. Адже ми бачимо, як Сполучені Штати Америки перетворюються на комуністичну країну. І це, на жаль, відбувається за президентства республіканця. І я люблю президента Трампа, я підтримую президента Трампа, я голосувала за президента Трампа, але іноді ці сили настільки великі, настільки потужні і настільки злі, що навіть одна людина не може їх перемогти. Я розумію прекрасно, що у Америки справді зараз є величезні проблеми внутрішні, і це абсолютно очевидно. Америка все-таки залишається над державою номер один. І вона, безумовно, має багато своїх преференцій через це. Тому я думаю, що Америці надзвичайно небезпечно замикатися виключно у внутрішньому світі, роблячи вигляд, що немає зовнішніх викликів. Я не прихильниця ізоляціонізму. А люди, які просувають ізоляціонізм, є поціновувачами Олександра Дугіна. Не випадково, що серед людей, які дотримуються таких поглядів, формується дедалі більша фракція правого політичного спектра. Але й чимало лівих також думають так само. Утім, найбільше це зараз проявляється саме серед правих, коли люди закликають до ізоляціонізму, припинити будь-яку допомогу всім країнам. Вони кажуть, нам не потрібно втручатися у ситуацію на Близькому Сході, нам не потрібно брати участь у справах Східної Європи, нам не потрібно бути залученими до всіх цих конфліктів у світі. Але ви маєте рацію. Якщо ви ізолюєте себе, ви створюєте підґрунтя для багатополярності. І саме цього хоче Росія. Саме це просувають російська пропаганда та російські медіа. Саме тому вони активно поширюють у своїх соціальних мережах контент усіх американських подкастерів, які просувають ізоляціоністські ідеї. І це підводить мене до наступного запитання. Які російські наративи, на вашу думку, зараз найуспішніше сприймаються американською аудиторією? Росія любить продавати себе на Захід як консервативну, християнську, дуже традиціоналістську країну. Таку глибоко укорінену в традиції. Насправді, Росія – це повне породження Союзу. Всі національні, релігійні, інші традиційні риси там стерті майже в нуль. Але я бачу, що на Заході величезна кількість людей вірить в те, що Росія – це хороший приклад християнської і консервативної держави. Це правда, і це велика проблема, тому що Америка – це християнська країна. У нас є свобода віросповідання, але якщо говорити історично, наші корені християнські. Якщо пригадати, наші батьки-засновники були християнами. Але, попри це, у Сполучених Штатах існує дуже небезпечна течія християнських націоналістів. Я не думаю, що в тому, аби бути націоналістом і християнином, є щось погане. Але деякі люди, які очолюють рух християнського націоналізму, використовують Дугіна. Так, вони використовують Олександра Дугіна, щоб просувати свої ідеї серед американської аудиторії. Вони їздять до Росії в пропагандистські поїздки. Наприклад, там був Такер Карлсон, я називаю його Такер Карлсон, який нещодавно поїхав до Росії, де взяв інтерв'ю у Владимира Путіна, зустрічався з Олександром Дугіним, а також ходив там по станціях метро, продуктових магазинах і фальшивому Макдональдсу. І він стверджував, що Росія – це ідеальне суспільство, що вона набагато краща за Сполучені Штати Америки. Що там чистіше, що там краще ставляться до білих людей, краще ставляться до християн. І буквально вчора він виступав на РТ і заявив, що причина, чому Сполучені Штати вважають прийнятним ненавидіти Росію, хоча, звісно, це явне перебільшення. Ми не ненавидимо російський народ, нам не подобається російський уряд, нам не подобається авторитарна влада, але ми не ненавидимо окремих громадян Росії. Але, знаєте, є багато людей, які голосували за президента Трампа, і багато тих, хто за нього не голосував. І хотілося б думати, що саме твоя партія – це партія здорового глузду, особливо якщо подивитися на те, наскільки радикальними стали демократи. Мене, як консервативну американку, дуже тривожить те, скільки консерваторів повірили в цю ідею, що Росія – це оплот християнства і оплот консервативних цінностей. Адже найбільші подкастери в Америці просувають саме такі погляди. У нас нещодавно була дівчина на ім'я Кендіс Овенс, вона поїхала туди, вона католичка.
Це просто смішно, тому що в Росії переслідують католиків, а вона говорить, можливо, колись ми з моєю сім'єю переїдемо сюди. Можливо, ми житимемо тут. Тож яке ваше послання американцям, Він дуже яких простий. повністю промили пропагандою праві подкастери, що підтримують Росію? Він дуже простий. Такий же, як і в випадку розмов про нацизм в Україні. Подивіться на факти. Не на слова і картинку, а виключно на факти. Якщо Росія така традиційна і християнська держава, чому в Росії один з найбільших показників абортів на планеті Земля? Чому в Росії один з найбільших в Євразії відсоток наркозалежних людей? Це навіть не говорячи про алкоголізм, як про національну І вони рису дуже Росії. соціально консервативні у своєму ставленні до гомосексуальних людей. Одна з речей, про яку Такер Карлсон говорив у своїй програмі, це глобогомо. Це настільки дурна ідея. Ви знаєте, що таке глобогомо? Це така ідея, яку люди на кшталт Такера Карлсона продають американській аудиторії. Мовляв, ми повинні підтримувати Росію, тому що Росія є соціально і морально вищою за Сполучені Штати Америки. Адже Америка нібито експортує культуру глобалізованої гомосексуальності, тоді як у Росії гомосексуальність заборонена законом. І тому він каже, що Владіміра Путіна потрібно фактично ідеалізувати як світового лідера, бо він бореться з глобогомо. Він говорив те саме і про Ніколаса Мадуро. Він навіть стверджував, що причина, чому Дональд Трамп хотів захопити Ніколаса Мадуро, полягала в тому, що той боровся проти глобогомо. Дугін сказав наступну фразу. Якщо обирати між з США проти геїв чи з геями проти США, я обираю геїв. Проти Сполучених Штатів. Against United States. Він також нещодавно заявив, що Росія повинна надати Ірану ядерну зброю, щоб убивати американців. Так, безумовно. Там є багато прихильників цієї ідеї і серед генералітету, і серед головного розвідувального управління Російської Федерації. Вони вважають, що це розв'яже їм руки на найближче десятиріччя в Європі. Якщо росіяни настільки виступають проти гомосексуальності і заявляють, що вони така соціально-консервативна країна, то чому так багато російських чоловіків помирає від СНІДу? Невідомо. Адже саме в Росії Так, найвищий так, рівень так, ВІЛ так, та СНІДу так і в є. усій Європі. Я розумію, як можна заразитися СНІДом. Я хочу бути політично коректним. Можна заразитися, якщо встромити в себе брудною голкою або ще щось встромити. Якщо ви і є. розумієте, про що я. Так і є. Тому, якщо Росія така консервативна держава, як у них епідемія СНІДу, наркоманії, абортів, якщо у них такий прекрасний міжконфесіональний мир, чому ми бачимо безкінечну череду, власне кажучи, насильства між мусульманською частиною населення і християнською в Росії? Вони її приховують, але все рівно ці історії прориваються безкінечно в інтернет, Ютуб і так далі. Говорити про те, що Росія протистоїть джихаду, умовно кажучи, і через це вона союзник США, теж не зовсім, м'яко кажучи, невірно. Так, це, чесно кажучи, моя найбільша проблема, тому що я не хочу ісламу в Америці. Я вважаю, що це величезна загроза нашому способу життя, і, на мою думку, ми бачимо, як Європа повністю руйнується через вторгнення мусульманських мігрантів у їхні країни. Мігрантів, так, насправді це не мігранти, це загарбники. Ці люди вторгаються, вони хочуть здійснювати цивілізаційний джихад. І одна з речей, яка справді змусила мене змінити моє ставлення до України, це коли я почала слухати всіх цих американських подкастерів, які говорили: «О, Росія така чудова, вона така прохристиянська, вона за сімейні цінності». А потім я дізналась, раніше я цього не знала, але почала більше вивчати і досліджувати, що є такий чоловік, як Кадиров у Чечні. І Владімір Путін використовує його, щоб організувати та перетворювати на зброю власну армію ісламістських бойовиків. І Кадиров фактично присягнув на вірність Владіміру Путіну як мусульманин заради ведення джихаду. І, знаєте, жоден справжній християнин не буде захищати іслам. Просто не буде. Неможливо захищати так звану релігію, яка закликає до переслідування християн і євреїв.
Але ми бачимо, як лідери Російської православної церкви об'єднуються на прес-конференціях із Кадировим і Владимиром Путіним і кажуть: це священна війна. Але уявлення мусульманина про священну війну дуже відрізняється від уявлення християнина про священну війну. Тому що в ісламі, як ви знаєте, священна війна включає вбивство всіх немусульман. Тож, чи можете ви розповісти про жорстокість, із якою ці мусульманські сили під керівництвом Кадирова були кинуті Владимиром Путіним проти українського народу, як вони жорстоко поводилися з людьми та вбивали тисячі українських християн? Насправді, всі ці мусульманські батальйони Росії, в них справді багато мусульманських батальйонів, не тільки Чечня, є і інші добровольчі батальйони, такі як Алга, наприклад. Вони всі проявили надзвичайно низьку боєздатність. І десь через перші 2 роки війни вони майже зникли з фронту. Це цікаво, тому що медіа зображають їх як одних із найефективніших бійців у війні. Саме так це подається. Але через те, що ці мусульмани дозволяють зґвалтування, це правда, дозволяють вбивства немусульман, то кажуть, що вони дуже ефективні бійці, тому що вони просто примушують жінок, дітей до сексу і йдуть та вбивають усіх, хто не є мусульманином. Думка про те, що вони ефективні, справді просувається дуже сильно росіянами, але і українське, і смішне російські полонені самі оцінюють їх вкрай низько, їхню боєздатність. Якщо говорити про кадирівців, в Маріуполі є купа відео, де саме кадирівці розстрілюють житлові будинки, ведуть вогонь просто в напрямку цивільних людей. Є свідчення про те, що їми в Маріуполі були знищені декілька церков. І такі випадки бували і на Бахмутському напрямку. Там є один з монастирів по трасі Харків-Слов'янськ, є один з монастирів, який був зруйнований російською армією. В цьому монастирі після його звільнення від росіян я бував через невеликий час. Ці люди, вони ходили в туалет по-великому, під алтарем, на алтар і так далі. Я не знаю, якої вони були, яких релігійних переконань вони були, і чи, можливо, це атеїсти, але думаю, що вони точно не є традиційними християнами. Ми знаємо, що всі джихадисти, саме цим вони займаються. Вони люблять захоплювати церкви. Говорячи про сили Кадирова, і ви лише коротко згадали російських військовополонених, чи ваші війська коли-небудь стикаються з військовими, яких ви берете в полон, які воюють за Росію, але не з Росії? Тому що ми бачимо, що Росія намагається розширювати свої можливості через те, що в них такий високий рівень загиблих у бойових діях. Вони тепер намагаються вербувати солдатів із мусульманських країн Африки. І зараз існує дуже велика кампанія з підготовки африканських чоловіків для боротьби проти України. Десь на дану хвилину кожен третій полонений – це іноземець. Звідки вони здебільшого? Це екваторіальна Африка, в меншій мірі Індія, Пакистан, Близький Схід, різні абсолютно держави, і Латинська Америка. Латинської Америки, мабуть, найменше серед них. В основному це Колумбія, інколи Венесуела. Думаєте, це члени банд? В основному це або картелі, або колишні, навпаки, поліцейські. І яка мотивація цих іноземців воювати за Росію? Гроші для африканців частково значимо обіцянки переїзду і громадянства в Росію. Для інших гроші. У вас, очевидно, дуже глибоке розуміння не лише військової справи та роботи вашого армійського корпусу. Ви були депутатом у Верховній Раді, ви були засновником батальйону «Азов», ви чоловік і батько, гордий український націоналіст, і ви дуже популярні. У вас є велика кількість прихильників по всій Україні. І мені цікаво, якщо війна завершиться, або навіть якщо вона найближчим часом не закінчиться, чи вважаєте ви, що участь у політиці та балотування на посаду є частиною вашого майбутнього? Я знаю, що зараз в Україні діє воєнний стан, тому вибори не проводяться. Технічно їх не буде, доки воєнний стан не завершиться. А це, найімовірніше, означає, що виборів не буде до завершення цієї війни. Але чи могли б ви коли-небудь балотуватися на посаду президента України?
Ну, по-перше, я проти будь-яких виборів під час війни. Українське суспільство, як і американське, досить поляризоване, і це може серйозно відбитися від нашої обороноздатності. Що стосується подальшого свого шляху, я не кокетнічую, не граю, але я собі дав слово, що до кінця війни я військовий і зосереджений виключно на результаті і перемозі, і на виживанні моїх солдатів. Коли війна закінчиться, тоді і будемо вирішувати, що робити далі. Але, безумовно, хочеться, щоб наша країна стала кращою, наша країна стала поважанішою, багатшою, бо це, мабуть, наш спільний борг перед тими, хто загинув. Тобто, іншими словами, щодо мого питання. Чи розглядали б ви коли-небудь можливість балотуватися на президента? Not now. Відповідь – не ні. Не зараз і не ніколи. Добре. У мене є ще лише 2 питання до вас. Ваш 3-й армійський корпус дуже відданий вам особисто. Як я вже сказала, у вас величезна кількість прихильників. Міжнародні медіа називають вас одним із 2 найпопулярніших військових командирів і генералів в усій Україні. У вас є власна медійна команда по всій Україні уздовж доріг. Я бачила ваші білборди. Вони дуже гарно зроблені. У вас є власний рекрутинговий центр, власна символіка, а також власні підрозділи внутрішньої безпеки. Якщо після війни ви вирішите піти в політику, які гарантії того, що ці сили не будуть використані проти ваших політичних опонентів або в корисливих цілях заради економічної вигоди? Тому що це просто неможливо, це елементарно неправильно. Тоді навіщо взагалі буде щось робити? По-друге, давайте відверто. Так, будь-який успішний командир має повагу, популярність і деяку лояльність серед своїх людей. Я думаю, що там довіра до мене, вона будується в першу чергу на наших спільних результатах, але давайте чесно, її не варто переоцінювати. Це не приватна армія, як знову-таки росіяни люблять розповідати. Так, у нас дуже багато добровольців, але вони в кращому випадку складають 1/3 корпуса. Але це точно не більшість. Більшість – це мобілізовані бійці. І між ними і добровольцями немає майже ніякої різниці. Мої особисті переконання, це особисті переконання людини. Мабуть, хтось до них прислухається, на них переходить через цю довіру, але вони не пропагуються всередині, і вони не мають права на, скажімо так, вплив на рішення будь-які кадрові або будь-які інші. Ми в армії, тут немає місця ідеології, тут є лише місце саме переконанням, світогляду. Я вірю, що такі поняття, як переконання, так, як вірність прапору, вірність державі, вірність народу, вірність військовому братерству допомагають воювати. І це, безумовно, ознаки ідеї патріотизму, але вони точно нікому не нав'язуються. І якщо починати хотіти країні добра і робити якісь зміни, найстрашніше, що можна зробити, це персоналізована армія або задіяння, умовно кажучи, армії у внутрішній політиці. В цьому плані у вас історично є прекрасний приклад – це Вашингтон. Коли йому і пропонували 3-й термін, і коли йому пропонували деякі армійські офіцери фактично монарший титул і так далі, його завжди відстороненість від будь-якого тиску і впливу на внутрішньополітичні процеси. Армійського впливу. Та. Тому це просто для мене внутрішньо це навіть неможлива перспектива. І він не підтримував ідею створення політичних партій. Так, це правда. Коли я зустрілася з вами сьогодні в Харкові, і ми трохи поговорили перед подкастом, я запитувала вас про ваше життя. Ви одружений, у вас є дружина, у вас є діти. А потім протягом цього інтерв'ю я дізналася, що кілька ваших друзів є військовополоненими в Росії. Бути військовим командиром і мати таку серйозну посаду під час війни, яка зараз триває вже 5-й рік, це, мабуть, дуже важко емоційно. Це, мабуть, дуже складно не бачити свою сім'ю.
Ви сказали мені, що 6 місяців не бачили своїх дітей, не бачили свою дружину. Це, мабуть, дуже важко. І я впевнена, що також дуже складно спостерігати, як люди, яких ви поважали, які вам стали подобатися, з якими у вас виникли дружні стосунки, яких ви почали любити, гинуть у бойових діях. Як вам вдається зберігати бойовий дух, емоційну стійкість і психологічне здоров'я після років безперервних бойових дій? Принципи – це якоря, які не дають тобі розклеїтися, зневіритися. Принципи і спорт. Наскільки з'являється можливість, я займаюся спортом. Отак, мабуть. У вас є час для спорту? Так. Трохи, але маю. Просто треба встати на годину раніше. Які види спорту вам подобаються? Давайте так, силовий кросфіт орієнтовно це буде зараз. Так. Ви повинні бути сильним, правда? Потрібно бути сильним. Але це добре. Я рада, що у вас є така можливість відволіктися. Ми багато про що поговорили. Я дуже ціную, що ви витратили стільки часу, майже 2 години проговорили зі мною та відповіли на всі мої питання. Жодне з цих питань не було заздалегідь підготовленим, ви не бачили ці питання до інтерв'ю, і ви були дуже люб'язні, приділивши свій час, особливо на тлі постійних авіаударів, постійних балістичних ракетних атак тут, у вашій країні. Президент Зеленський цього тижня вирушить до Сполучених Штатів на похорон сенатора Лінсі Грема, і очікується, що він зустрінеться в овальному кабінеті з президентом Трампом. Сенат у той самий час обговорює ухвалення законопроекту Лінсі Грема щодо санкцій проти Росії і, ймовірно, санкцій проти Росії та Ірану, щоб запровадити вторинні санкції проти Росії, аби створити певний економічний тиск, щоб завершити цю війну, оскільки вони не сіли за стіл переговорів. Яке повідомлення ви хотіли б передати американському народу? Яку одну річ ви б хотіли, щоб вони зрозуміли? Оскільки зараз наступає вирішальний момент, і ви бачите відновлення підтримку з боку президента Трампа. Здається, що з боку Міністерства війни та Сполучених Штатів з'являється більше підтримки для українського народу. Яке ваше головне послання? Я думаю, що абсолютно більшість українців абсолютно щиро вдячні тій величезній допомозі, яку американці надали нам в найважчий момент під час цієї війни, під час російського вторгнення. І я вірю, що ми можемо бути вдячними, я вірю, що ми можемо знайти спільні інтереси для обох сторін, в першу чергу, і продовжити цей союз. І також хочу сказати американцям просту річ. Навіть якщо Америка не буде допомагати Україні зовсім, ми все рівно залишимося вдячними, і ми продовжимо свою боротьбу до кінця. Дякую. Я ціную це, і я впевнена, що американські глядачі, які переглянуть це інтерв'ю, будуть раді побачити, що український народ вдячний за їхню підтримку, тому що раніше це подавалося інакше. І тому я думаю, що це інтерв'ю допоможе змінити чимало хибних уявлень і дасть багато відповідей американцям щодо того, чому вони повинні бажати перемоги України у цій війні між Росією та Україною. Генерале Білецький, дякую вам за ваш час, дякую, що зустрілися зі мною, і я бажаю вам та вашій країні всього найкращого. Дякую, Лорі. Дякую.